Добрий день. Ми дуже чекали цього дня, коли нам дадуть такий будиночок, щоб було де нам проживати. Ми дуже вам вдячні за те, що ви про нас попіклувалися. Дуже-дуже дякую. Несвіцький Юрій Михайлович, це наш будинок. Це моя дружина Несвіцька Наталія Васильівна, це дочка моя, коник Ярослава Юрівна, це зять, коник Олексій Вікторович, це наша внучечка, ще одненьку ждемо там, і це племінниця. Коли ми вже приїхали сюди, вже хати в нас не було, то я трошки переживаю. Нас розмістили друзі своєму старенькому батьківському будинку. І до цього часу ми там проживаємо. Ну, ось зараз почали відбудову на цьому місці, де в нас був будинок. Ще остався старий фундамент, тут частина, тому що з тої сторони був зруйнований. Це ми зараз почали вже відбудову, все робимо своїми руками. Будуємо самі, бо заплатити людям ще за роботу нема можливості. Є можливість хоч трошки стягнути якийсь матеріал, і то влазимо трохи в борги, але вже так виходить. В боргах сидимо, але що ж, треба будувати, тому що в чужій хаті ми довго не можемо. Це тут в нас заходити, він коридор такий, виходить. Сюди в нас це санузел буде, тут кухня. На цю сторону. Це буде зал, а це вже сходи на другий поверх. Ну, на другому поверсі поки що ми нас нічого, ми тільки залили, ось на вихідні залили монолітну плиту. То у нас сім'я дуже велика, хата потрібна велика. Мотивує мир. Надіємося на мир в своїй країні. І, якщо чесно, хочеться жити в своїй країні. Не хочеться нікуди виїжджати. Ми і так думали, планували до цього, поки ви нам не запропонували цей будиночок, що ми зараз я коробку дострою, вікна заб'ємо пленкою і перейдемо сюди жити. Капець, Боже, класно. Це наш будинок. Це наш будинок. Завтра в нашого Юри день народження. Так що для нього найкращий подарок, мабуть. Самий за останній час. Це сама найприємніша новина, радість і найбільший подарунок, який можна оце на завтрашній день подарувати. Birthday to you. We're so grateful we could gift you this present. I love being part of your big family. I have a very large family also. Well, Yaroslava, I would like to give you today $200 to get ready for the baby so that you can buy clothes and a crib and anything you need for that wonderful new baby coming. Дякую. Богу, дякую вам велике за такий подарунок. Ви просто не уявляєте, що ви для нас робите. Робите неоціненну допомогу. Ви люди, всім нам, українцям. Да, ви люди дуже з великим серцем. Ваша доброта неоціненна. Дякуємо вам. Дякуємо. Дякую. Пока.